Приміщення для амбулаторії вдалося знайти у переліку об'єктів комунальної власності, які підлягали подальшій приватизації, говорить міський голова. Депутати погодилися і змінили рішення, що це приміщення не потрапить в перелік об'єктів, які йдуть на приватизацію або відчуження, але залишить його в комунальній власності для розміщення саме амбулаторії. Приміщення відремонтували за кошти Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, отримані від НСЗУ. Ця амбулаторія була відремонтована, також допомогли депутати міської ради, які надали свої депутатські кошти для того, щоб вже оснастити її меблями. На закупівлю меблів для медичного закладу виділили кошти депутати міської ради Ірина Дяденко та Ігор Перепека. Амбулаторія, я вважаю, що в кожному районі вона повинна бути. І вважаю, що якнайбільше амбулаторій такі повинні охватувати населення нашого міста. У новій амбулаторії працюватимуть 4 лікарі. Заклад обслуговуватиме 7 тисяч сумчан, що задекларовані на Герасима Кондратєва та прилеглих вулицях. Вулиця Герасима Кондратєва, Тимирязівка і прилеглі до них вулиці. Плюс частина Прокоф'єва вулиці. Тобто всі, хто в радіусі тут проживають, їм було не зовсім зручно їхати кудись там на Ільїнську. В амбулаторії сумчани зможуть отримати повний спектр послуг первинної медицини – огляд, консультацію сімейного лікаря, кардіограму, лабораторне дослідження, ін'єкції та інші медичні маніпуляції. Найближчим часом проведуть благоустрій прилеглої до амбулаторії території. Дійсно потрібно буде робити благоустрій, облаштування, це буде замощення, також підрізка дерев. Вхід до закладу зроблять пристосованим до потреб людей з інвалідністю. Амбулаторію відкрили, аби зробити медичні послуги для населення більш наближеними та комфортними, говорить міський голова. Сьогодні дійсно один із головних пріоритетів наших – це допомога Збройним силам, це підвищення обороноздатності нашої країни, нашого міста, але медична послуга, вона сьогодні також дуже важлива. Амбулаторію в мікрорайонах міста планують відкривати і надалі. Зокрема, на вулиці Ковпака вже триває ремонт. Приміщення для медичних закладів шукають на Прокоф'єва та Івана Сірка. Новини СТС.